за легким сприйняттям справжнього виру емоцій та візерунків долей ідемо ми до театру оперети, кажуть глядачі. Вже позаду бенефіси, прем'єри, численні концерти. Закриває 86-й театральний сезон Харківський академічний театр музичної комедії. Замайоріли музичні барви. Фінал 86-го театрального сезону у Харківському академічному театрі музичної комедії патріотичний, веселий і яскравий. Робота над концертом із найкращих українських пісень та жартів стала для харківської оперети своєрідним творчим експериментом. І цей експеримент перевершив усі сподівання. Глядачі не жаліли оплесків, підспівували і були розчулені до сліз. Сезон интересный, сезон где-то даже новый, потому что у нас премьера нашего концерта, музыкальная «Барби Украина», музычная «Барби Украина». Вокалисты попробовали себе немножко в другом амплуа в качестве эстрадных певцов. Я считаю, что концерт удался, и мы уходим как бы в летний отпуск с хорошим настроением. Директор Харківської оперети Ігор Коваль 86-м театральним сезоном задоволений. Каже, він був нелегким, але дружна команда театру із любов'ю і гідністю виконала свою місію. Дарувала людям радість. Сезон був насичений. Я просто напомню два слова. Ми випустили три прем'єри. Це прекрасна «Галатея». Для дітей к Новому году випустили дітський спектакль «Очі Роснокожих». І от закінчили сезон ярким концертом, який ви сьогодні бачите, це музикальний, музичний бар України. Кроме того, ми встановили два спектакли. Це «Любов стиль джаз» і «Тайна дружа». За сезон ми поздравили, ми провели 5 бенефісів. Поздравили п'ятерих наших актерів. Многі з вас, я вижу много знакомих лиц, були на цих спектаклях, на цих концертах. Что сказать? Мы провели огромное количество концертов тематических, как 8 марта, как в дни 70-летия Великой Победы, и можно перечислять очень много и долго. Я хочу сказать, что мы подошли, знаете, уставшие, но с хорошим настроением и с большими планами на будущее. Самое главное, это мы служим народу для того, чтобы он улыбался и смеялся, потому что расстроить человека очень легко. А вот чтобы сделать так, чтобы ему было смешно или улыбался, очень трудно, самый трудный. 86-й театральний сезон порадував багатьох солістів харківської оперети можливістю відкрити нові грані свого таланту, презентувати себе у незвичному для глядачів амплуа.
Зокрема, така нагода випала для провідного соліста Харківського академічного театру музичної комедії Олексія Гавінського. Для меня он запомнился тем, что вдруг случайно я сам себе, и как мне сказали со стороны, открыл, так сказать, ну, я не буду говорить талант, но способности характерного актера. Вот, например, вот Сусик сейчас будет, вот у нас этот дуэт, вот мне сказали, что очень хорошо получаются именно какие-то характерные смешные роли, комические, которые я, в принципе, никогда, ну, как бы себя вот так вот не к ним, с ними не ассоциировал себя. Вот, мне казалось, что больше все-таки я такой более монументальный. Оказалось, видите, как все наоборот, Боженька сам располагает. Так что вот для меня это было открытие. И дальше, и потом сейчас там свернул у Гваделупе. Вот это ты, Гваделуп! Ну, давай, чудо-ёбе, я вот тут с горочки так раз, и сюда так левише, и потом правише, и вот он аж біля годну расу. Парася, не говори. У кожного актора свої особисті перемоги, власні вершини, до яких одні йдуть усе життя, а інші опановують їх, тільки не розігравшись на старті своєї творчої кар'єри. Три прем'єри, які презентувала цьогоріч оперета, стали святом не лише для глядачів, а й для самих акторів. Високий рівень створених вистав дали змогу артистам розкритись сповна, і саме тому вони називають цей театральний сезон незабутнім. Для меня он ознаменовался вот этими общими премьерами, про которые я говорил. Также он ознаменовался моими личными премьерами в концертах. В концертах «Музичный бар Украины», в концерте «Все секреты опереты», в спектакле «Юнона Авось», в других спектаклях, в спектакле «Красавица-чудовище». То есть для каждого артиста это важны его победы. Для каждого артиста важны его маленькие и большие победы. А маленькие и большие победы – это его премьера. Для меня это был, наверное, самый лучший сезон за все мои 10 лет работы. Есть что попеть, я как певица, как актриса, которая все-таки закончила консерваторию. Это спектакль очень такой интересный для вокалиста. Харківська оперета порадувала у 86-му сезоні прем'єрою спектаклю «Прекрасна Галатея». А на новорічні свята виставу у подарунок отримали ще й юні театрали. Дуже хорошим успіхом пользується «Оскар Вождь краснохожих», де дебютував наш вновь прибувший к нам сюди
выпускник нашей консерватории Олег Жемчужин. Вот. Ну и вообще, конечно, ребята молодцы. Все ребята молодцы. Это было в кратчайшие сроки сделано. Вождь краснокожих просто какой-то, знаете, сделали такое чудо. Я не помню, если я не ошибаюсь, это недели за две, за три они сделали этот вождь краснокожих. Ну и огромнейшим успехом пользуется спектакль. Тебе, Джонни, дорогой, сейчас все объясню. Старинные знакомые с папой твоим. Старинные знакомые. Да, почти друзья, знакомые мы с ним только да. Колектив харківської оперети робить усе для того, щоб відповідати званню академічного театру. Тому йде на канікули із новими, грандіозними ідеями, які обов'язково будуть утілені на сцені у 87-му театральному сезоні. Саме головне, що в цьому сезоні відбувалося, якби це такий заділ на майбутнє, тому що ми почали ставити новий великий спектакль «Ханума», по п'єсі «Проділки Ханумы». И этот спектакль он будет выходить вот в начале следующего сезона. Как бы, вот это, мне кажется, как бы главный такой как бы задел на будущее, потому что театр он ориентирован вот такой вектор туда, вперед, в будущее. Как бы это главное, потому что на самом деле, конечно, всегда интереснее говорить о том, что будет, а не о том, что уже было, потому что как бы было мы уже сделали, а вот а было, а будет, это мы еще делаем, это интереснее. Я очень рада, что я работаю в этом театре. Здесь прекрасные актеры, великолепные солисты. Театр наш славится тем, что мы можем завлечь людей, показать, какие мы красивые, какие мы веселые. И в наше тяжелое время это для души человеческой очень важно, чтобы все могли отдохнуть, прийти. И нас любят, к нам ходят. И очень хорошо, слава Богу. И пусть в новом сезоне то же самое. І ще більше ходять. Якщо говорити про підсумки 86-го сезону Харківського академічного театру музичної комедії, то можна із упевненістю стверджувати, він подарував своїм глядачам море позитивних емоцій. Три прем'єри, бенефіси, концерти до свята 8 березня Дня перемоги і не лише. І віддані глядачі оперети із нетерпінням чекають нового 87-го театрального сезону. Счастье попасть сюда, это счастье найти минуточку для того, чтобы увидеть все то, что здесь делают. Надзвичайно яскраве закінчення 86-го сезону, надзвичайно патріотичне. Кожен актор показав себе з нового боку, кожен міг себе проявити. Але найважливіше – це те, що якби була квінтесенція патріотизму. Це цей символічний вінок, в якому ми бачили і краєвиди Слобожанщини, і Карпати, і Полтавські гаї, і Полтавські степи, і всю-всю-всю Україну. Не говорячи вже про те, що там був і Петриківський розпис, і вишиванки. Все квітувало, буяло і на сцені, і в картинах. І це надзвичайно такий патріотичний підйом. Ви бачите по реакції залу. Зал не відпускав. Глядачі стояли і аплодували. У кожного очі світилися, і кожен відчував себе українцем. Якраз патріотом своєї країни. Це надзвичайно важливо, тому я вітаю всіх і керівництво театру, і акторів, і бажаю, щоб всі наступні театральні сезони закінчувалися саме так, як сьогодні. Я просто в захваті.